Хочу познайомити із такими декоративними садовими рослинами, як тамарікс і тикома. От це прикраса саду, невибагливі, вже другий рік ростуть, от після обрізки формують таким кущиком. На вигляд, дуже красивий вигляд мають, особливо в травні, коли цвітуть. Цвітуть ярко-рожевим кольором. І дуже приємно, от коли в саду, мати таку рослину, яка весною дуже красиво цвіте. Після цвітіння вона пускає листя, і листя нагадують хвойне листя. Але насправді це лише схоже, воно на зиму в жовтні місяці осипеться. Молоді кущі в мене підмерзали взимку, але потім вони швидко відростали. Цей кущ теж підмерз, швидко відріс і вже має такий ріст, ну практично 1,70 м, десь так. Ці кущі я 2 роки назад зачеренкував. Дуже легко черенкуються. Береться, от в лютому місяці відрізається отака гілочка. Вставляється воду, пускає корінь за днів 10 і пересаджується в землю. Я раніше знімав відео, яке черенкував тамарікс. Там у мене здоровий кущ, йому років 15. Я в Києві купляв, здається, в експоцентрі. От він там росте, я звідти черенкую, потім роздаю знайомим черенки. Уже в багатьох садах росте ця рослина. Також тут поряд, як декор у мене, посаджена тикома. Ну, багато хто знає, це така ліана. От вона плететься, я зробив такий каркас для неї. От буквально от вона за пару років вже заплела. І ціле літо потім вона цвіте. От такими красивими квітами, здоровими. Далі в мене там воно видно звідси яблуня Еліза. Дуже красива яблуня. У мене взагалі сортів 17 яблук, в основному зимових. Ну, Еліза це, мабуть, саме красива яблуня з усіх яблунів, по крайній мірі, які я бачив. А я бачу їх сортів 70 точно. Да, по поводу ґрунта. Ґрунт pH десь около 7. Це приблизно те, як де крапива росте. Там от pH нейтральне середовище, от іменно під крапивою. От так, таку землю полюбляє тикома і тамарікс. Тому я звідти з-під крапиви тут як садив, я навозив землі. І дерево непогано росте. Поки що воно маленьке, я обрізаю. Стараюся, щоб воно компактне було. У мене ділянка невелика, соток 7 під сад. Тому стараюся, щоб все було компактно. Ну, все досягається методом обрізки. В першу чергу. Ну, також дерева сажаю на карликом, полукарликом подвоє. Тут гортензію посадив, ну тут у мене хрущ, багато хруща. Я навозом, органікою увлікаюся, а личинки хруща люблять поселятися там, де багато органіки, навозу в першу чергу. І часто під'їдає
Їй вже 3 роки, ну, на вигляд, наче це рік посадив. Ну, побачу, якщо нічого не станеться, то буде рости. Так що от раджу посадити в саду, як прикрасу для саду, щоб було, сад давав не лише урожай, а щоб, ну, для душі, щоб красивий сад вийти з бутилочкою пива там, пройтися по саду, просто відпочити в кінці робочого дня. Столик можна поставити тут, посидіть. Тамарикс, текома. У мене чимало декоративних різних рослин. Я саджаю по саду, щоб сад міг приносити душевне задоволення.